Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами доведеться стати чаклунами і відвідати стародавню бібліотеку. Хоча ви, звісно, чули, що ця бібліотека занедбана не просто так, бо деякі люди з неї не повернулися, а інші ж збожеволіли. Як виявляється, любов до читання не завжди йде на користь. Однак ширилися чутки, що в бібліотеці чимало магічних предметів і могутніх артефактів. І це переважило усі застереження, і ось ви вже біжите рядами книжкових полиць, тримаючи під фахвою заповідну книгу заклинань – гримуар. А у цей час вас намагається наздогнати жахливий чаклун в бажанні повернути реліквію. Дуже атмосферний початок, як для патігейму. Ви так не вважаєте? І ось сьогодні зануритися у містичну бібліотеку нам допоможе гра Obscurio в локалізації видавництвом «Планета Ігор». Проте, через те, що тексту у грі взагалі немає, то «Планета Ігор» зробила малу локалізацію, повністю переклавши тільки правила, які можна буде отримати, перейшовши за посиланням по QR-коду на кожній коробочці. Тож, Obscurio – це патігейм від 2 до 8 гравців, і це гра на асоціації, де буде ведучий, який буде давати підказки іншим. Проте, тут є цікавий поворот. Адже один із гравців завжди буде зрадником. І до того, що вам буде необхідно за відведений час вірно вгадати декілька кімнат, ще й потрібно не потрапити у пастки зрадника. Тож, давайте ближче подивимось на Obscurio і розберемось, чим саме вона відрізняється від інших патігеймів. Поїхали! Спершу вам буде потрібно визначитись із тим, хто саме буде гримуаром. Адже під час цієї гри цей гравець буде давати усім іншим підказки, сидячи із кам'яним лицем. Тож, з'ясувавши, у кого це може вийти найкраще, можете віддати йому древній гримуар у поміч. І цей гримуар необхідно заповнити картами ілюзій, виклавши їх в усі 8 комірок древньої книги. До речі, жоден з гравців не повинен бачити карти, що лежать у гримуарі. Далі, кожен з гравців повинен обрати собі одного із персонажів і отримати його карту, а також фішку, яку необхідно викласти на центр бібліотеки. Після цього відкладіть одну карту зрадника, а також ще стільки карт, скільки є чарівників у грі без урахування гримуару. Тобто у партії на 5 це буде одна карта зрадника і 3 звичайні карти. Перемішайте усі ці карти і роздайте по одній кожному гравцеві. Відповідно, у партії точно буде зрадник, тому якщо вам випала саме ця карта, ця роль, намагайтеся максимально її скривати, адже це один із найголовніших аспектів гри. Наприкінці підготовки необхідно обрати складність, яка підбирається залежно від досвідченості гримуара за таблицею. На 4-5 гравців необхідно покласти 5 із цих жетонів в ось цю темну область, а усі позосталі жетони викласти в ось цю комірку. Тож, гра поділена на раунди, і для перемоги усім гравцям, окрім зрадника, необхідно протриматися до моменту, поки маркер на треку раундів не дійде останні комірки раундів. І при цьому необхідно, щоб хоча б один жетон згуртованості все ще знаходився у темній секції. Проте, якщо усі жетони будуть втрачені, перемога дістається зраднику. І тільки йому. Тож раунд починається із того, що ви повинні дістати жетони пасток із ось цього чорного мішечка. Це відбувається навіть на початку першого раунду. Проте їх кількість залежить від того, як ви провели попередній раунд. Після цього ви застосовуєте властивість цієї пастки, яка вам дісталася. Ефекти у цих жетонів дуже різні і краще на них поглянути, ознайомившись вже із базовими принципами гри. Тож, після жетонів пасток необхідно підготувати загадку. Для цього гравець за гримуар бере верхню карту, і ця карта і є підказкою для знаходження дверей для виходу із бібліотеки. Після цього гравець бере ось такий планшет, на який необхідно викласти ще 2 карти із колоди. Тепер, дивлячись на ось цю карту, гравець за гримуар повинен зробити підказки за допомогою ось цих метеликів, вказавши на деякі елементи на ось цих картах-підказках, що будуть допомагати знайти ось цю карту. Це можуть бути окремі елементи, наприклад, ось таким чином викладаючи цей метелик, ми вказуємо, що це якийсь монстр, бо тут є якась лапа.
А також можна використати і другий метелик, вказавши на якийсь інший елемент. Наприклад, ось цю щілину, яка дає світло. Наприклад, ми зазначаємо, що там є ось таке світло. Проте гравець може використати ці метелики як на одній карті, так і на двох різних картах, наприклад, указавши якимось чином ось так. До того ж, гравець вільно може використати метелик, вказавши відразу на усю карту, виклавши його таким чином. Тобто уся карта і є підказкою до головної карти, яку і потрібно буде знайти усім гравцям. Гравець вільно може використати як один, так і два метелики. Головна умова, що не можна використати обидва метелики, щоб вказати на один і той самий предмет. Після того, як усі підказки були зроблені, гравець відкладає цю карту до лілиць і віддає цей планшет усім гравцям, щоб вони могли ознайомитись із тими підказками, що надав гримуар. Тепер гравці можуть вільно обговорити усі підказки і зрозуміти, на що саме натякає гримуар. А ось далі настає найвідповідальніший момент кожного раунду, коли зрадник повинен обрати карти ілюзій. Він є таким через те, що під час цього кроку усі гравці повинні заплющити очі, і тільки зрадник залишає їх відкритими. Після цього гримуар обережно показує усі свої карти, що лежать у його книзі. А зрадник повинен обрати одну із цих карт, відштовхуючись від тих підказок, що надав гримуар. Бо саме ця карта і має натякнути усім гравцям, що вона і є тією, що загадав гравець, а не та, що була обрана гримуаром. Тож гравець, наприклад, обирає ось цю карту, і тоді гримуар відкладає цю карту, а на її місце викладається нова із колоди. Після цього зрадник може вибрати і другу карту, або може і відмовитись від цього, показавши, що досить. І ось під час цього кроку найважливіше ніяк не видати себе, бо якийсь зайвий звук від зрадника або підказка від гримуара і гра буде зіпсована. Чому так? Зрозумієте трішки пізніше. Після цього гримуар додає до цих відкладених карт ще стільки, щоб у сумі вийшло 6 карт. Він перемішує усі ці карти, а після віддає їх усім іншим гравцям. Далі розпочинається крок вибору дверей, коли гравці повинні відшукати загадану карту виходу серед інших карт ілюзії за підказками гримуару. Як тільки чарівники викладають першу карту на стіл, гримуар відразу перевертає пісковий годинник і виставляє його на першу поділку. Тож у гравців є всього максимум 4 хвилини, щоб визначитися зі своїм вибором. Проте гравці вільно можуть обговорювати свої здогадки, як і куди, і кому краще піти. Чи навпаки, зосередитися на одній, зберігаючи дорогоцінні жетони зосередженості. Коли гравець вважає, що він знайшов потрібні двері, він бере свою фішку і виставляє цю фішку поряд із цією картою, тобто дверима, які ведуть до цієї карти. І так роблять усі гравці. Проте, якщо під час вибору гравцями наш пісковий годинник доходить до кінця, він перевертається і виставляється на наступну поділку. І таким чином це може відбуватися до 4 разів. Відповідно, цей крок вибору дверей може завершитися двома способами. Або усі гравці все ж таки зробили свій вибір, до речі, вибирати можна і декільком гравцям одні й ті самі двері, або ж у нашому пісковому годиннику пісок закінчився в 4-й раз. Тоді усі чарівники, що не встигли вибрати собі двері, викладають свої фішки на центр бібліотеки. Тож, якщо потрібні двері все ж таки були обрані хоча б одним гравцем, то гравці точно перейдуть на наступний раунд, перемістивши ось цей маркер на наступну комірку наприкінці цього раунду. Однак, за кожного гравця, який невірно вказав на двері або ж залишив свою фішку на центрі бібліотеки, кожен гравець повинен взяти один із жетонів згуртованості спочатку із цієї зони, а якщо тут вже не буде жетонів, тоді із чорної зони. І викласти цей жетон на свою карту. Ці жетони згуртованості на картах персонажів допомагають визначити, скільки разів цей чарівник вибрав невірні двері. І таким чином буде легше зрозуміти, хто з вас є зрадником, або просто невмілим шукачем пригод. І все, на цьому раунд завершується. Ви скидаєте усі карти ілюзій, і також відправляєте до мішечка усі жетони пасток і розпочинаєте новий раунд. І цей раунд, звісно, починається з того, що ви повинні дістати жетони пасток. Проте одну ви достаєте завжди, а ось кількість інших пасток залежить від того,
На якій комірці зупинився ваш військовий годинник наприкінці прошлого раунду, минулого раунду. Тоді ви повинні дістати ще плюс 3 пастки. Тобто 1, 2, 3. А тепер поговоримо про ці жетони і що вони можуть додати до гри. Наприклад, цей жетон – це рятувальне коло для гравців, бо він не має ніякого ефекту, а ось цей змушує гравців дістати ще 2 додаткові пастки. Цей називається «Темний коридор» і гравець за гримуар перед підказками викладає оці 2 червоні кола на наші карти підказок, а вже після викладає своїх метеликів. А ось чарівний туман змушує викласти ось такі напівпрозорі пластикові карти, які будуть заважати зрозуміти, що саме зображено на картах. Або є й такі жетони пасток, які змушують гримуара викладати своїх метеликів певним чином. Наприклад, ось цей жетон змушує гравця викласти обох метеликів на одну карту, а ось цей змушує гравця викласти один із жетонів точно знизу однієї із 2 карт, але другий жетон може бути розміщений будь-де. Але найгіршим для мене, як я вважаю, є ось такий жетон під назвою «Темна ніч». І коли гравці отримали ці карти і наш зрадник обрав додаткові карти, ось ці 2 карти підказок прибираються зі гри. А ось ці 2 жетони пасток дають більші можливості нашому зраднику. Цей, наприклад, дає змогу замість 2 карт обрати 4 з гримуари, а цей спершу подивитися на обрану карту гримуаром. Ту карту, яка і є виходом, і тільки після цього обирати свої 2 карти. Але деякі жетони дають і більш серйозні зміни до ігроладу. Наприклад, тут ми додаємо ще й 7-му кімнату, яка буде заважати гравцям знайти потрібну. Ця паска, наприклад, змінює звичайний трек руху нашого годинника на ось такий скорочений. Або ось ця паска, яка змушує порахувати усіх гравців, що невірно вгадали двері, і видалити стільки ж жетонів із треку, скільки є таких гравців. Проте також є паска по таємній двері, яка змушує гравців не викладати горілиць карту у номер 4, тобто у 4-ту кімнату. Тобто таким чином вона залишається лежати до лілиць. Або ось така проста пастка, яка змушує гравців відкривати ось ці карти підказок та ілюзій тільки за порядком цифр на кімнатах, тобто ось таким чином. Проте у грі ще є одна додаткова пастка, якої немає в мішечку, але вона є на полі. Коли наш жетон доходить до 6-ї комірки, тоді у гру вступає страж. І усі гравці за столом не можуть перемовлятися або якось підказувати один одному, щоб зробити вибір. Щойно чарівники беруть останній жетон згуртованості з крайньої лівої секції, вони відразу починають шукати зрадника. Для цього переверніть пісковий годинник і почніть обговорення, а коли час вичерпається, необхідно вказати пальцем на гравця, що, на вашу думку, є зрадником. Тоді гравець, якого звинуватили, відкриває свою карту ролі, і якщо він і є зрадником, тоді він прибирає свою фішку з поля і більше не приймає участі у грі, окрім того моменту, що він буде обирати карти із гримуару для викладання їх іншими гравцями. Проте, якщо гравці також вибрали звичайного чарівника або разом із зрадником, або окремо від нього, тоді гравці втрачають по 2 жетони згуртованості за кожного гравця, якого звинуватили невірно. Але якщо ж зрадника не було взагалі викрито, то втратьте жетони і розпочніть цю фазу наново, поки не звинуватите зрадника. Тож таким чином гравці грають раунд за раундом, поки або не скінчаться усі жетони згуртованості, тоді перемога дістається зраднику, або ж якщо ви знайшли двері, знаходячись на останній поділці треку, і у вас ще залишається бодай один жетон згуртованості, тоді перемога за чарівниками і гримуаром. До речі, у Obscurio також можна грати у 2 чи у 3, проте у такій грі у вас за столом точно не буде зрадника. Знаєте, в цілому Obscurio мені нагадала Mysterium, де ви так само граєте у подібній манері, що є ведучі, що дає підказки гравцям картинками на знаходження інших картинок. Але, знаєте, такий прокачений Mysterium. Так, грати у Obscurio, щоб відчути усі її плюси, потрібно тільки від 4, а краще 5-6 гравців, коли є не тільки зрадник, але й широке поле для маневрів. Адже граючи маленьким складом, дуже важко постійно робити якісь непотребства і при цьому відводити від себе підозру. Але, на жаль, у такому варіанті гри є одне слабке місце. І воно, як і в багатьох подібних до мафії іграх, криється у моменті із закриттям очей. Тому що
не бачити – це одне, а ось тихо виконувати рухи, показуючи гримуару, яку саме карту ти вибираєш – це вже мистецтво. Бо реально під час голосування, коли закінчилися жетони і ви шукаєте зрадника, є реальні шанси відвести від себе підозру і один-два рази змусити звинуватити не того, тим самим зменшивши позосталу кількість жетонів. А якщо кожного ходу скрипіти своїм стулом під час вибору карт ілюзій, то звинувачення буде очевидне. Проте, повернімося до самої гри. Так, ідея не нова, що потрібно відгадувати картинки за спеціальними підказками, таке можна зустріти там в Діксіті, Онейронавтах, Містеріумі або ж навіть Детектив Клуб. Але головною відмінністю цієї гри є саме наявність зрадника. Ну і, звісно, самі умови перемоги в раунді, адже за фактом немає необхідності завжди всім гравцям лише вірно відчиняти двері. Можна їм розійтися, покриваючи більше варіантів. І це дає можливості застосовувати різні стратегії за потребою, що доволі круто додає різноплановості грі. Проте й обмеження за часом так само додає свої нюанси, бо якщо ти не будеш поспішати, то наступного разу отримуєш додаткові пастки. Так, звісно, це ідеальний варіант для зрадника – затягнути час, щоб було більше пасток. Проте тоді ти втрачаєш можливість позбавити гравців жетонів згуртованості під час голосування. Тож Obscurio дійсно пропонує багатий вибір за тим, як діяти під час партії. І це в цілому круто. І на цьому у мене все про гру Obscurio. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!